Всім привіт, рибачки. Сьогодні я знову на рибалку. Перед тим, як почати рибалку, мушу записати такий папір, число і назву Девіра. Так, сьогодні маємо 14 числа. 14.11 і число Ревіра, на якому я вже рибачив, знаю його, 0744-11-06. Мусимо записати справні, без помилок, бо може бути контрола, сконтролює. Побачу, що погано записано, так може бути, я думаю, штраф ні, але зауваження можуть зробити і написати в папір, що погано написав число ревіру. Так що треба все писати правильно і без помилок. Може, комусь буде цікаво, зніму окреме відео, буду здавати Павленко, напишу, скільки я злапав за рік риби. То, що я забрав додому. Скільки карпів в цілому. Комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, я зніму таке відео. Приплили близько, не бояться, довіряють. Не бояться зовсім.
така рибалка сьогодні. На жаль, рибу не зловив. Хоч старався. Думав, плюне якась щучка. Але озеро гарне. Прогулявся. Подивився на лебедів. Завтра планую їхати на одне озеро цікаве. Невеличке, бо там дуже багато є лина. Ще кому цікаво, завтра зніму відео, як я буду ловити лина на фідер. Так що всім пока!